Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. В управлінні освіти і науки Тернопільської міськради рекомендували школам міста відпрацювати по суботах 4 робочих дні грудня. Таке рішення прийняли, щоб зекономити кошти вчителям на заробітну плату, повідомила начальник управління Ольга Похиляк. За її словами, директори шкіл на шкільних радах – індивідуально вирішували, чи працюватимуть сьогодні. Для того, щоб зекономити кошти до кінця поточного календарного року 2018, бо не вистачає вчителям на зарплату, рекомендувало управління освіти і науки директорам загальноосвітніх закладів, ліцеям, гімназіям, про те, щоб канікули зробити ще в цьому році, 24 числа неділя, 25 вихідний, і от той тиждень, грудень останній, щоб зробити канікулярним. А тих 4 дні ми будемо відпрацьовувати в різні суботи. Багато шкіл вирішили вже відпрацьовувати, починаючи з завтрашнього дня. Рада спеціалізованої школи номер 5 вирішила, що сьогодні навчальний заклад працюватиме за 26 грудня. Працювати ми будемо через суботу у листопаді місяці. Це буде 10 листопада, 24 листопада, 8 грудня і 22 грудня. Оці 4 суботи у нас будуть робочі. Мама учнів 5-ї школи зазначає, що перенесення робочих днів на суботу додатково навантажить дітей. Я вважаю, що буде незручно. По-перше, ми звикли, що ми маємо 2 дні вихідних, ми собі можемо розрахувати, чи кудись поїхати, чи щось організувати вдома. А по-друге, в дітей достатньо навантаження, в шкільне. Зараз досить важка програма, принаймні в старших класах, менше вже таки легша пішла програма. То я вважаю, що дитині 2 дні – це якраз нормально, щоб відпочити. Педагогічна рада 3-ї школи разом із батьками вирішили, що у цьому навчальному закладі працюватимуть у суботу 10 листопада, 17 листопада та у суботу 8 грудня та 15 грудня. Ми цю суботу не навчаємось, оскільки педагогічний колектив спільно із батьківським прийняли рішення не навчатись, власне тому, що багато класів заздалегідь собі підготували поїздки, ну, скажімо, в межах України, в межах області. І оскільки багато класів буде охоплено саме цими поїздками, тому в цю суботу ми не навчаємося. Адміністрація Тернопільської школи номер 4 теж перенесла робочий день 27 грудня на сьогодні, 27 жовтня. Директор Тетяна Левенець каже, батьків попереджатимуть на сайті навчального закладу. Заплановані екскурсії на цей день не переноситимуть. Будемо виступати з рекомендаціями, щоб 26, 27, 28 та 29 грудня перенести, оголосити додатковими канікулами, а перенести ці робочі дні на суботи. Причому не кожну суботу з метою, щоб ми дітей, ну, діти у нас ходять на заняття в різні гуртки, секції і так далі. То ми вирішили не кожну суботу, а через суботу. Тато першокласника 4-ї школи Василь каже, змінами режиму роботи школи задоволений. Я вважаю, що це є дуже добре, тому що краще ходити в час, коли є плюс 10 градусів, аніж коли вже буде мінус 15, мінус 20. Це є не дуже гарно і добре для дітей. В такий час, в 7-й ранку, йти в школу, коли сніг, коли заметіль. Тому я вважаю це абсолютно нормальним явищем. Сьогодні, в суботу, 27 жовтня, працюватимуть 20 загальноосвітніх тернопільських шкіл міста. Не навчатимуться діти у 11 школах. Про це ми довідалися, зателефонувавши до директорів цих шкіл. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. У школах області сьогодні починаються осінні канікули. По суботах працювати навчальні заклади області не будуть, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. 120 четвертокласників із тернопільських шкіл змагались у фінальному етапі змагань «Перші кроки». 7 команд взяли участь у 5 естафетах – біг з мійкою, естафета зі скакалкою, баскетбол, боулінг і садіння та збір картоплі, повідомив організатор змагань Володимир Ванджура. Перед початком змагань учасники розминаються. Перша естафета – біг з мійкою. За всім слідкують волонтери Центру спорту для всіх. Ми слідкуємо, щоб було все по правилах. Естафета має пробігти кожна дитина, минути хвішки з мійкою.
Це естафета з скакалкою. Потрібно швидко бігти, прострибати 10 разів на скакалці, вернутися і передати естафету. Мені дуже подобається. Мені подобається, ми стрибали на скакалці, ми бігали. Це все має бути на швидкість. Ще одна естафета – баскетбол. Естафета була попасти м'ячом в кольцо. Я попав 3 рази, і це дуже гарний результат. Це естафета садіння і збір картоплі. Там треба було так, якби садити бараболю, ставиш м'ячик в дірочку. І біжиш, і затвертаєшся, збираєш. Змагання оцінюють працівники обласного центру «Спорт для всіх». Вже зборяться за призові міста. Тобто перше, друге, третє. Але у нас тенденція в «Спорті для всіх» та, що ми всіх дітей, які приймають участь, от 120 сьогодні приймають участь, ми всіх нагороджуємо. Напередодні фіналу такі змагання відбулися у 4 мікрорайонах Тернополя, де були задіяні четвертокласники з майже усіх шкіл міста. За словами організатора Володимира Ванчури, участь у змаганнях взяли 540 учнів. Марта Журавель, Андрій Будак. Новини. Перше місце у змаганнях «Перші кроки» виборола команда із 20-ї школи Тернополя, друге місце із 7-ї і третє місце зайняла команда із 15-ї школи. Додам, за словами організатора Володимира Ванджури, такі змагання для четвертокласників у Тернополі організовують 12-й рік поспіль. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями. Вдень можливі дощі. Вранці слабкий туман. Вітер південний від 2 до 7 метрів за секунду. Температура повітря дещо підвищиться і впродовж дня коливатиметься від 9 до 14 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і лише хороших новин. Побачимось!